У Єгипті знайшли мумії, яким по 3,5 тисячі років. 6 розписаних дерев'яних трун виявили у некрополі неподалік міста Луксор. Вони належать до епохи Нового царства. Крім самих мумій, археологи знайшли тисячі похоронних фігурок з дерева, кераміки та теракоти. Гробниці прекрасно збереглися. Поховання в цьому районі було відоме вже на початку минулого століття. Проте весь цей час археологи не могли знайти вхід до осипальниці.